Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Ну и, как я вам обещала, в нашу студию пришел следующий гость. Это народный депутат Украины, фракция «Слуга народу» Василь Мокан. Витаю вас, пане Василь. Доброго дня. Доброго дня. Да, давайте сегодня мы будем говорить с вами про Крым. И давайте вспомним пресс-конференцию президента Владимира Зеленского, которая прошла 20 мая. Она была посвящена годовщине его президентства. И вот мы там присутствовали и спросили у Зеленского, когда будет, собственно, создана первая переговорная площадка, на которой будет обсуждаться вопрос деоккупации полуострова. И вот что он ответил. Мы же с вами помним, что это наша земля, это наш народ. И может быть, вы правы. Прийшов момент, коли цих майданчиків недостатньо для того, щоб говорити про Крим. Тому що у Мінському процесі питання Криму, чесно кажучи, не піднімається. Там є адженда порівнюється зі списком того, що повинно, згідно підписання Мінських угод, повинно робити і повинні обговорювати. Там питання Криму немає. Я з вами згоден, що це несправедливо. Как вы считаете, когда будет создана переговорная площадка по вопросу деоккупации полуострова? Ну, давайте розпочнемо з того, що головне завдання зараз, яке стоїть перед Україною як державою і перед українською владою, це те, щоб не дати можливості забути про Крим в принципі. Тому що зараз дуже великі зусилля робляться Російською Федерацією, державою-окупантом, для того, щоб на будь-яких міжнародних переговорах, на будь-яких площадках, платформах про Крим не говорили взагалі. Чому? Тому що їм це вигідно. Я вже давно і кілька років поспіль говорю свою версію, що я вважаю, що окупація частини території Донецької і Луганської областей була не тільки планом так званої Новоросії, так, яку там виношували в Кремлі, але й зроблена для того, в тому числі, щоб віднести на другий план питання Криму. А на Крим у них, на жаль, такі мілітарні воєнні плани, вони мілітаризують, переселяють і роблять інші жахливі речі. Я вже мовчу про порушення прав людини. Тобто, насправді, і Україна це робить. Насправді, завдання підтримувати актуальність проблематики деокупації Криму на міжнародних майданчиках. Мова йде зараз про те, що оскільки у Мінських угодах немає ні згадки про Крим і немає жодних пунктів, які би передбачали деокупацію Кримського півострова і повернення її до України, то є необхідність зараз лобіювати створення альтернативного іншого переговорного майданчика, де би так само, як і по Ордлу, так само би велись переговори щодо Криму. Ви питаєте мене, наскільки швидко це можна зробити? Я вам скажу, що це дуже складне завдання по одній простій причині. По тій причині, що для того, щоб цей переговорний майданчик мав якусь перспективу і ефект, цього має в тому числі захотіти Російська Федерація, яка просто намертво блокує зараз цей процес переговорний. Але під міжнародним тиском і під низкою інших факторів, які можуть вплинути на Російську Федерацію, ми ще про це поговоримо, в принципі, завдання не виглядає таке нереальне, як може здатися на перший погляд. Більше того, якщо ми будемо займати проактивну позицію на міжнародній арені, я думаю, що рано чи пізно це буде реализовано на практике. Я даже не спрашиваю, как скоро это будет создана вот такая переговорная площадка. Я спрашиваю, когда, потому что уже прошло 6 лет, и это немалый срок, и время играет против нас. Ну, давайте говорити відверто. За ці роки робилися якісь активні дії з боку держави по поверненню Криму? Я, чесно кажучи, мені складно зараз назвати якісь конкретні пункти, які були зроблені для того, щоб Крим повертався. А насправді... Ну, крім актуалізації, опять же, теми Криму на міжнародних площадках. Це, розумієте, це таке завдання, яке навіть не ставиться під сумнів, воно, знаєте, є такий вислів, по умовчанню має виконуватися. Але мова йде про більш проактивну позицію, і мені дуже приємно, що зараз все більше і більше почали говорити про кілька таких опцій, які можна використовувати
і для тиску на Російську Федерацію, яка є окупантом, і для того, щоб все-таки змушувати її до діалогу по Криму. Например, какие это опции? Перше, це вже згадана вами ініціатива по створенню окремого переговорного майданчика. Коли, я думаю, що хотілося б вірити, що це може статися найближчим часом, але якщо реально дивитися на речі, то мені здається, що це перспектива може бути среднестрокова, скажем так. У меня тут, извините, перейдем на второй, у меня просто по первому уточняющий вопрос. Вот эта опция, она обговаривается на уровне президента, потому что на пресс-конференции Зеленский об этом сам не сказал. Он ответил на наш вопрос, который мы спросили. Мы задали ему вопрос, когда будет там создана переговорная площадка по вопросу Крыма. И только тогда он на это ответил. Но на протяжении всей трехчасовой пресс-конференции вопрос Крыма практически не звучал. Он вообще не звучал. Эта вот опция, она обговаривается вот реально у президента, там его офисе президента, они реально, вы планируете, и ваша, возможно, правящая партия это обговаривает, создать эту площадку, или же все-таки это был просто ответ на наш вопрос? Ну, дивіться, президент відповідав на ті запитання, які задавали журналісти. Якщо журналістів... Тут нет, тут даже претензии не к президенту, а больше к журналистам. Да, я лише хотів сказати, якщо, на жаль, журналістів не більше цікавлять інші там питання, і не завжди дуже, знаєте, такі актуальні і стратегічні, а особливо, якщо мова йде про відновлення суверенітету, то це не проблема президента. Але, знову ж таки, кожен журналіст, кожне видання мало право задавати те питання, яке вважало актуальним. Були присутні там представники каналу АТР, відповідно, задали правильне і потрібне запитання, отримали відповідь. Останнім часом почали говорити про цю ідею. Я, наприклад, ще минулого року про неї не чув і не спостерігав, щоб це була активна дискусія, але все більше і більше на рівні урядовців, на рівні Офісу президента, на рівні самого президента, на рівні народних депутатів про неї починають говорити. Мені здається, що її зараз треба спочатку прокомунікувати внутрішньо, скажімо так, всередині себе, щоб сформувати єдине бачення, єдину позицію, і виходити з проактивною позицією на міжнародну арену. Стосовно внутрішньої комунікації, зараз є необхідність синхронізувати бачення президента, його офісу разом з РНБО і Міністерством інтеграції і МЗС. Тобто, насправді, це не те, що у кожного є своє бачення, просто кожен може по своєму напрямку доповнити якимись нюансами ту саму стратегію деокупації, за яку воно відповідає. Тому що якщо МЗС, наприклад, відповідає за санкційний тиск на Російську Федерацію, якщо МЗС відповідає за дипломатичні контакти, то те саме Міністерство реінтеграції, воно дивиться на цю проблему і як на необхідність деокупації, але також і як необхідність реінтеграції населення і тих кроків, які може держава зробити у цьому напрямку. Стосовно другої опції, це тиск може відбуватися такий, наприклад, як подача води у Крим. Мова не йде про те, що ми готові подавати воду. Мова йде про те, що зараз, особливо останнім часом, у Криму актуалізувалася проблема дефіциту прісної води. Ми знаємо, що Україна перекрила канал, тобто Дніпровська вода не попадає. І це насправді той тиск, який змушує все-таки, може змусити Російську Федерацію йти на якісь переговори. А яким образом вот воду можна використовувати як інструмент давлення? Ну, для початку чіткою позицією, про яку зараз всі офіційні особи з боку України говорять, що подача води в Крим може бути тільки після деокупації. Да. Тобто усвідомлення саме цього моменту вже може стимулювати Російську Федерацію, або як мінімум її окупаційну владу у Криму до якихось активніших дій, тому що вони розуміють, що проблема може тільки поглиблюватися. Бо був розрахунок, давайте говорити відверто, що після того, як Володимир Зеленський переможе, після того, як зміниться попередній президент і влада, і парламент, Російська Федерація, очевидно, помилково розраховувала на те, що мир може бути будь-якою ціною і можна натиснути на Росію, на Україну з боку Росії, можна натиснути на президента або його там якимось чином обманути і
взяти ті бонуси, які їх цікавлять в першу чергу. Але ж потрібно розуміти, що це такий козир, який не можна просто так взяти і віддати в руки ворогу. Тобто сам факт того, що тільки вода може бути після деокупації, мені здається, є вже невеличким, але інструментом тиску і усвідомлення Російською Федерацією проблеми прісної води у Криму. Давайте говорити про другий момент. Утримання Криму Росії також недешево обходиться. Так само, як і Ордло. Але ми зараз говоримо в комплексі, що це не є дешеве задоволення інтегрувати територію в свою державу і таким чином забезпечити там величезний соціальний успіх, добробут і таке інше. Тому що насправді, якщо ми подивимося на соціологію, то була ейфорія після анексії Криму серед російського населення. Багато хто розглядав цю проблему з точки зору геополітики, з точки зору так званого міфу Великої Росії, так? Але потім поступово ці цифри почали йти на спад через що? Через соціально-економічні показники. Зараз, коли у період пандемії, у період економічної світової кризи, Російська Федерація може стикнутися знову ж таки з фінансовими проблемами і може суттєво зменшити обсяги дотації того самого Криму. Це ще один фінансовий інструмент, який може змушувати Російську Федерацію принаймні погодитись на переговори по Криму. Третє – це санкційний тиск. Слава Богу, МЗС і держава, в принципі, забезпечує з нашими міжнародними партнерами консолідовану позицію. Санкції не зменшуються, ніхто навіть теоретично не допускає міжнародного визнання анексії Криму. Тобто в цьому напрямку на даний момент все добре. Але ми знаємо, знову ж таки, наскільки великі зусилля, наскільки великий лобізм з боку Російської Федерації у країнах Європи, на різних міжнародних майданчиках стосовно того, що санкції треба послаблювати. Ясно, тому що вони хоч і не дають такого швидкого і сильного ефекту, але у середньостроковій перспективі вони все одно б'ють по економії Росії. Ну і третя опція – це все-таки внесення змін до Конституції, які можуть дати правові інструменти по деокупації Криму, по міжнародних судах, по відновленню історичної справедливості. Це внесення змін до Конституції стосовно національно-територіальної автономії. І я думаю, що в цьому напрямку також треба рухатись. Це вже все-таки спільна робота президента і Верховної Ради. Чому спільна робота? Тому що я є прихильником, наприклад, коли такі речі досить такі серйозні і доленосні для нашої держави, все-таки мали би ініціюватися з боку глави держави. Хоча, знову ж таки, головний результат – це може бути ініціатива і народних депутатів, але саме головне, щоб вона з'явилася у парламенті, тому що поки вона існує на рівні теоретичної такої опції, то можна багато філософствувати, але до практичних дій не переходити. Як вона тільки з'явиться у парламенті, я впевнений в тому, що 226 голосів вона назбирає точно, а далі ще питання активної адвокаційної кампанії, тому що 300 голосів завжди у парламенті збирати складно. Хоча я вважаю, що тут мали би об'єднатися всі проукраїнські і державні сили, і політику, і протистояння політичні в сторону, а відновлення суверенітету і такі от речі мали б голосувати. Ну, тут большинство в руках правящей партії, тому що у вас там большинство. Ініціатива має йти, але у правящій більшості зараз немає 300 голосів у парламенті, все одно це має бути співпраця з іншими фракціями. Вот я хотела тобто бы... це три таких опції, яких я бачу, да, давайте яких треба рухатись. Подробнее по опциям. Вот по второй, по поводу международного сообщества. Правильно ли я понимаю, что сейчас нужен такой и важен такой определенный консенсус группы стран, которые вот разработают соответствующую дорожную карту вот согласованных вот этих шагов и начнут их реализовывать в конечном итоге, добиваясь того, чтобы вынудить Россию сесть за этот стол переговоров? Вот какая это должна быть дорожная карта? Я думаю, що все-таки ініціатива і оця от дорожня карта, як ви кажете, мала би виходити від України, а не від інших країн. Тому що насправді від нашої активної позиції багато що залежить в першу чергу. От коли ми вийдемо з цією дорожньою картою
із пропозицією до наших міжнародних партнерів, це зовсім інша справа, коли ми приходимо чи приїжджаємо до них на переговори і кажемо, ну от є в нас проблема окупації Криму, Крим, півострів анексований, давайте разом думати, що робити. Ну і звучать різні ідеї, але все одно я вважаю, що це має від нас виходити, тому що все-таки ми держава, в якої забрала частину території, і ми маємо повні права, по-перше, вимагати і згідно міжнародного права, і згідно здорового глузду від Російської Федерації взяти на себе всі, скажімо так, утримання і соціальні проблеми, які там є. Тому що, знаєте, часто доводиться чути аргумент, що а чому то Україна не зробила по відношенню до окупованих територій, чому то не зробило, а там коронавірусом багато хворіють, а там, значить, пенсії не виплачуються. Вибачте, ми як держава зараз опинилися перед ситуацією, коли ми не здатні у повній мірі ні права людини там забезпечити, ні здійснити соціальні виплати, ні забезпечити інші права, передбачені Конституцією, виключно через те, що не через те, що ми не хочемо це робити, а виключно через те, що ці території окуповані. І згідно Женевської конвенції, саме країна-окупант має на цей період брати на себе повну відповідальність. Але наша стратегічна мета не перенести відповідальність на Російську Федерацію, а робити все можливе, щоб ці території повертати назад. І коли в нас буде це бачення єдине і ця стратегія готова, а я так розумію, що знову ж таки не хочу нічого анонсувати там і рекламувати, але що ця стратегія може все-таки бути вже консолідована, якось презентована найближчим часом, тому що над цим зараз активно працює і МЗС, і Міністерство реінтеграції, і Офіс Президента, то це може дати якийсь певний поштовх и подых. То есть правильно ли я понимаю, возможно, в ближайшее время мы увидим стратегию по деоккупации Крыма, которую уже ждем на протяжении 6 лет? Я хочу в це вірити, і я на це сподіваюся. Просто настільки зараз активізувалися про це розмови, і настільки я чув, що розробляються різні зараз у цьому напрямку плани і документи, що я думаю, що ми можемо вийти на єдину стратегію. Єдине, що я не можу сказати термінів, тому що, знову ж таки, ви знаєте, прогнозуєш одні терміни, а по факту часто виходить інше. Але я впевнений в тому, що це не буде ще чергові там 4-5 років, впевнений, що це станеться набагато швидше. И по поводу все же переговорной площадки, возвращаясь к этой теме, как вы думаете, все-таки какие страны должны принимать участие в переговорной площадке по Крыму, а какие международные организации должны принимать участие? Дивіться, знову ж таки, я можу висловлювати... Куда приходит Украина со своими предложениями, как мы сказали ранее? Я можу висловлювати власну точку зору, там, як народного депутата, як громадянина, а є ще, скажімо так, реалізм, так? Давайте лучше реалізм. Давайте лучше реалізм. Я переконаний в тому, що у тому форматі, в якому зараз, наприклад, ведуться переговори по Донбасу, переговори по Криму мають мало перспективи. Тобто, я думаю, що без залучення тих самих Сполучених Штатів Америки, дружньої до нас Великобританії чи Канади, ці переговори, скажімо так, можуть бути менш ефективні. Від Європи це, безумовно, дві найпотужніші країни – це Німеччина, Франція. Це може бути від ЄС, в принципі, представник, так як практикували Сполучені Штати Америки, з Куртом Волкером мали представника, переговірника делегованого. Так? Це може бути така сама делегована особа від Європейського Союзу. Тобто, насправді, по форматі, по країнах можна говорити. Саме головне – натиснути на Російську Федерацію, щоб вона на цей діалог пішла. Тому що вона зараз його всіляко блокує. І навіть була спроба на останніх переговорах у нормандському форматі з боку президента Зеленського цю тему порушити і обговорити. І саме російська сторона зразу почала блокувати це питання, про що президент Зеленський потім казав і в коментарях, і доповідав українському народу. Тобто, насправді, саме зараз головне завдання – це добитися від країни-окупанта готовності про це говорити і про щось, і якось рухатись в цьому напрямку. Мало говорити, а ще краще про щось домовлятися. Наступна проблема, з якою ми стикнемося, це те, що
навіть от практика Донбасу показує, навіть якщо є якісь домовленості, ще проблема, щоб вони виконувалися. Тому що під час останньої зустрічі в Парижі домовилися, наприклад, припинити обстріли на лінії розмежування, так, щоб не гинули українці. Путін особисто обіцяв забезпечити режим тиші, так званий. Так? Це перший пункт мінських домовленостей. Що ми бачимо на практиці? Не виконується. Нисколько. І це, напевно, найбільша проблема, що ті обіцянки, ті слова, які вони говорять, вони насправді мають невелику вагу, тому що вони не виконуються на практиці. От, з іншої сторони, нічого не робити теж не варіант. Я є противником заморожень всяких, там, закривання очі на проблему, тому що я вважаю, що, знаєте, це політика, цю політику пропонують ті люди, які насправді не бачать реальних, або не хочуть бачити якихось реальних активних дій у напрямку. Я вважаю, що заморожування процесу, воно може бути виправдано тільки з тої точки зору, якщо є це частина якоїсь більш глобальної стратегії по деокупації. Але якщо пропонується це робити на довгий період, ну, чесно, тоді, ну, в мене інше бачення на цю тему. Ну вот и относительно третьей опции, вот сказали свою позицию относительно крымско-татарской национальной территориальной автономии. За это вам спасибо, я хочу сказать, за вашу позицию, за поддержку крымско-татарского народа. Но еще есть такая тема, как воссоздание крымского правительства в экзиле. Вот как вы относитесь к этой идее? Считаете ли вы, что воссоздание крымского правительства на материковой части Украины приблизит деоккупацию полуострова? Ну, дивіться, насправді я вам скажу, що доводиться досить часто чути це в експертному середовищі, таку ідею. І, в принципі, вона досить раціональна і має, скажімо так, логіку. Але якщо ми говоримо про реальну деокупацію Криму, то мені здається, що вона, знаєте, ця ідея, якщо буде реалізована на практиці, вона точно не зашкодить, але і не сильно допоможе. Тому що насправді, коли Російська Федерація блокує і навіть не ставить можливості, не дає можливості говорити про деокупацію Криму, то яким чином на практиці оце от уряд в екзилі може допомогти? Позвольте, я скажу. Давайте. Хоча я вам просто проведу паралель, були ж уже прецеденти, коли таке практикувалося, і в принципі, ну, ця ідея має право на життя. Я не виступаю проти неї. От, я просто говорю про те, що вона може бути лише як частиною більш комплексного підходу. Да, вот мы говорили про актуализацию тему Крыма на международных площадках, да, и это одна из основных действий, которые мы можем сейчас сделать в условиях, когда у нас есть оккупация, когда у нас там граждане находятся под оккупацией. К сожалению, мы не можем вот туда, там влиять на ситуацию именно там, внутри, в Крыму. И вот создание крымского правительства на материке и присутствие крымского премьера-министра, да, и там других представителей этого правительства, вот они могли бы на международных площадках выступать и непосредственно постоянно вот говорить про Крым и актуализировать этот вопрос еще больше. Плюс это на международной площадке, и второе, у нас же здесь, вы знаете, очень много вынужденно перемещенных лиц и людей, которые еще даже не решили до конца вопросы, даже бытовые, вопросы с домом и так далее, и у них куча проблем. И вы знаете, там социальную ситуацию с выплатами, там чуть больше 400 гривен, если не ошибаюсь, дают, да, там вынужденным переселенцам, и то только 1 год, первый год их пребывания здесь на материке. Вот эти вопросы бы решались. Ну, дивіться, частково з вами погоджуюсь, хоча, наприклад, що заважає зараз, де можливо це, залучати до таких виступів на міжнародних платформах чи до переговорів представників кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва чи Рефата Чубарова, як, наприклад, представників Меджлісу. Тобто, насправді, ну, скажімо так, те, що ви пропонуєте, те, що так, як ви це описуєте, це може бути реалізовано на практиці. Окей, питань немає, якщо є готовність, можна реалізовувати. Але з іншої сторони, те саме зараз можуть робити. Я, наскільки пам'ятаю, ж були вже кілька прикладів, випадків, коли їздили представники кримсько-татарського народу на міжнародні площадки і там виступали. Так.
От, це з приводу першої частини. З приводу другої частини, ну, насправді проблема внутрішньопереміщених осіб, вона набагато ширша і складніша, аніж просто створення уряду в екзилі. І тут дійсно дуже багато проблем і житлових, і виплат, і я, чесно кажучи, думаю, що це взагалі має бути більш масштабна державна політика по підтримці цих людей. Звичайно. Але дивлячись на сьогоднішню ситуацію фінансову і те, які є можливості того самого бюджету українського, я розумію, що вирішити проблему внутрішньопереміщених осіб зараз на даному етапі надзвичайно складно. Але треба хоча б маленькими кроками до цього рухатися. Я думаю, що у даному випадку треба, як мінімум, оцю внутрішню дискусію всередині нашої держави провести і вийти на якесь єдине бачення. Тому що ідей звучить багато. Я навіть там чув ідеї, а давайте якось поєднаємо території окуповані Донбасу і Криму, якось об'єднаємо їх в рамках адміністративної реформи в один, скажімо так, округ і якось якимось чином, таким будемо чином рухатися. Тобто, насправді, ідеї звучать різні. Але саме головне, щоб ми рухалися в одному векторі, а не у різних діаметральних. От, мені здається, це саме головне завдання зараз, яке стоїть всередині нашої держави. У нас сейчас в Украине есть отдельная структура, отдельный орган, который бы вы могли назвать вот именно такой структурой, которая только занимается вопросом Крыма? Нет же. Ну, це ж представництво, тільки офіційний представник президента в Криму, тобто його офіс, який діє, так? Далі, не забуваємо, що зараз було кадрове призначення на рівні першого заступника МЗС, де представниця кримсько-татарського народу, по-моєму, вперше на таку високу дипломатичну посаду була призначена. Чи дасть це поштовх? Я впевнений, що може, принаймні, впливу на процеси якогось додати, так? Далі, при президенті, він про це на прес-конференції говорив, створена робоча група, яка повинна займатися із залученням представників кримсько-татарського народу для вирішення політичних, соціальних проблем і подальшої, скажімо так, розробки стратегії деокупації. І змінення в Конституції. Тобто, насправді, щось робиться. І я думаю, що воно повинно давати результати. Тому що дійсно, давайте говорити об'єктивно, за 6 років зроблено було небагато, це м'яко кажучи. Я вважаю, що при потенціалі і ради попереднього скликання, і при тому, що відбувалось в той період, власне, деокупація, можна було зробити набагато більше в цьому напрямку. Смена власти в Украине, где чуть более года назад президентом стал Владимир Зеленский, привела к ужесточению риторики в отношении России. Об этом в понедельник заявил постпред России при Организации Объединенных Наций Василий Небензя на одном из российских пропагандистских телеканалов. Давайте послушаем его прямую речь. Риторика України стосовно Кремля посилилась, тому говорити про те, що зі зміною влади в Києві щось змінилось у зовнішній політиці України, напевно, було б наївним. Більш того, ми писали якось в одному з наших прес-релізів у відповідь на хвалькувате утвердження України, що вона в черговий раз перешкодила Росії зробити те чи інше, що у нас складається враження, що єдиним пріоритетом української зовнішньої політики є протидія Росії у всіх можливих формах. Вот как вы восприняли вот такое заявление Небензи? О чем это говорит, как вы думаете? Чому така істерика? Я думаю, що в першу чергу це свідчить про те, що в Російській Федерації нарешті усвідомили, що нинішня українська влада – це не є якісь, знаєте, шулери, з якими можна сісти за стіл переговорів, поділити карту, як мінімум, там, знаєте, Східної Європи, і залишити Україну у зоні свого впливу, тому що на це був розрахунок. Давайте говорити відверто. У Кремлі завжди симпатизували і тяжіли, знаєте, до таких лідерів, які там або мають нотки авторитаризму, або яких можна вважати ручними. Вони там намагалися
і в американські вибори якимось чином там коментувати, втручатися. Я маю на увазі, пам'ятаєте, як обирали Трампа, яка була антикампанія, російська пропаганда проти кандидатів від демократів. І вони чому? Тому що Путін був щиро переконаний, що коли Трамп виграє, вони з ним зустрінуться десь там на якомусь нейтральному місці, так, і поділять карту світу, домовляться потужні країни. Але цього не сталося. Україна не таких масштабів і можливостей, звичайно, як Сполучені Штати Америки, але в Кремлі також був розрахунок, очевидно, що після того, як Зеленський переможе Порошенка у другому турі, а оскільки є великий запит на мир в Україні, і це соціологія показує, і це з точки зору здорового глузду потрібно якось вже рухатися до того, щоб реінтегрувати і деокупувати захоплені території. Там, очевидно, думали і розраховували, що цей мир буде досягатися будь-якою ціною і шляхом, в тому числі шляхом поступок. Тобто, фактично, вони там доб'ються федералізації, прихованої чи відкритої, для них не принциповий, для них принциповий результат, що Крим відійде там на другий план, по Донбасу домовляться, про Крим забудуть, ну і багато інших речей. І мені здається, що, по-перше, рік президента Зеленського переконав у зворотньому, тобто жодних торгів національними інтересами не буде і не передбачається. По-друге, прийшло усвідомлення, що не такі вже, знаєте, не такі вже і легкі переговірники в Україні, тому що вони, напевно, вважали президента Зеленського не надто досвідченим, не дипломатичним і таким іншим. Помните, когда его только избрали в России, даже ликовали? Так, тому що мені здається, що був розрахунок саме на такі речі. А я вам скажу, що, по-перше, Зеленському вдалося реанімувати переговори у нормандському форматі. Давайте, я нагадаю, більше 3 років вони знаходились в замороженому стані. І я, знову ж таки, повторюю свою думку, я не є прихильником заморожування ні переговорного процесу, ні деокупації і реінтеграції територій, тому що це фактично закривання очей на існуючий стан справ. Мало того, що реанімували ці переговори, досить жорстко витримували ті червоні лінії, з якими він туди поїхав. І отакі заяви є яскравим свідченням того, що оця проросійськість умовна, яку навязывали або хотели бачити у Зеленскому, она не відповідає дійсності. Но так или иначе, знаете, вот все равно мы видим некоторые непонятные вещи из серии, когда в трехсторонней контактной группе в Минске создается консультативный совет, где Россия выступает каким-то консультантом, каким-то посредником. Происходят вещи, когда чуть ли не признается Россия как посредник, а не как агрессор. Вы помните историю с разведением войск на Донбассе, с подписанием формулы Штайнмайера, которая вообще было непонятно. Ну вот все равно такое же происходит. Вот это же о чем-то говорит? Ну, дивіться, тут я з вами готовий дискутувати в якому плані. Я не є прихильником і ніколи не був прихильником консультаційних рад, так? Але я не бачив жодного підписаного документа про їх створення. Були якісь там наміри, були якісь там обговорення, але... Там була якась бумажка з підписю Єрмака, знову ж таки, це неофіційний характер наносили, тобто у рамках тристоронньої контактної групи офіційного документа про це не було. Тобто рішення про її створення і запуск цього процесу, воно тільки обговорювалося як потенційна опція. Нас у фракції був теж великий і спротив, можна сказати, цієї ідеї, і велике бажання її спочатку обговорити, зрозуміти, в чому її суть. І в нас була домовленість з керівником Офісу Президента, що перед тим, як щось буде хтось підписувати, ми як мінімум це обговоримо всередині, на рівні фракції, на рівні парламенту, Офісу Президента, так? Це так, щоб просто для справедливості і розуміння, що так, це обговорювалось, але воно на практиці реалізовано не було. По формулі Штайнмайера, тут я скажу так, мова йде про місцеві вибори і про алгоритм їх проведення. Вони зараз не готові, тобто я, наприклад, далекий зараз від думки, як можна разом з місцевими виборами у жовтні 25-го числа цього року провести ще й вибори в Вордлу. Тобто там для цього не створено жодних умов. Тобто, починаючи від безпекових, тобто коли
виборцям, як мінімум, треба забезпечити, держава зобов'язана забезпечити безпеку під час виборчого процесу, закінчуючи різними політичними речами, там допуск партій, ЗМІ, юрисдикція Центральної виборчої комісії і дуже-дуже багато інших речей. Тобто там вибори не готові. Але мова йде про те, що за цією формулою виписується алгоритм, як ці вибори визнаються і що за ними настає. От є небезпека того, що що така організація, як ОБСЄ, може дати позитивний висновок у випадку проведення місцевих виборів. Хоча там деякі параметри, які там загально прийняті на світовому рівні як демократичні і стосовно там прозорості і різних інших стандартів виборчого процесу, можуть бути не завжди дотримані. В цьому небезпека є. І ця формула фактично передбачає, що якщо ОБСЄ дає свій позитивний висновок по виборчому процесу, то настають там інші політичні речі. Знову ж таки, будь-які речі, які будуть суперечити нашому національному інтересу і цій стратегії по деокупації, вони реалізовані на практиці не будуть. Чому? Тому що, по-перше, є ще парламент, який мав би проголосувати багато законодавчих актів, в тому числі, які стосуються змін до Конституції. По-друге, я знаю, що ні президент, ні ті, хто йому радить, ніколи не підуть на те, щоб здати національні інтереси. Тому що наслідки можуть бути навіть всередині держави, просто, самі розуміємо, політичні наслідки, и це може збурити Я думаю, что и народ не позволит. Звичайно. Вчера в нашей студии был экс-министр иностранных дел Украины Павел Климкин, и он сказал, что для того, чтобы легитимизировать аннексию Крыма, Путин может пойти на еще один референдум и привлечь международных наблюдателей. Давайте послушаем. Під цим пакетом санкцій Крим, він приречений іти в нікуди. Тобто він взагалі як відрізаний там якийсь там шматок, який існує. Ну и какой план у Путина, как ты думаешь? Международный план вот именно. Ні, Путін, я думаю, буде намагатися всіма якими там засобами, які у нього є, переконати там Захід, що він ще раз проведе ще один фейковий референдум. Скаже, от тепер же ж от так от. А про що референдум? Ні, притягне туди, спробує притягнути ще якісь там спостерігачів. І це насправді небезпечна історія. Реально небезпечна історія. А какой референдум может провести там? Та який завгодно. Ну а с нами сейчас на прямой связи российский социолог и политолог Игорь Эйдман. Игорь, здравствуйте. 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 Ну, вы только что слышали экс-министра иностранных дел Украины Павла Климкина, который сказал, что для того, чтобы легитимизировать аннексию Крыма, Путин может пойти на еще один референдум и привлечь туда международных наблюдателей. Такое возможно, как вы считаете? Думаю, нет. Дело в том, что для Путина бы проведение вот этого еще одного референдума, это было бы проявление некой слабости. Понимаете, то есть, что он как бы опять возвращается к этому вопросу и вынужден продемонстрировать, что, значит, что он считается с какими-то претензиями там западных и других стран, и вот проводит какой-то референдум. Абсолютно не в его логике, и не в логике вообще отношения к аннексии и захвату Крыма, который сейчас царит в Кремле. Они хотят подчеркнуть, и все время это подчеркивают, что все, шлюз, как говорят немцы, вопрос закрыт, понимаете? И возвращаться к нему они не будут, даже ради обмена санкций. Это руководство, я имею в виду, кремлевское, не будет путинское. Ну, смотрите, так или иначе, ведь есть санкции западные, которые влияют на экономику Российской Федерации. И мы видим, что на протяжении последних 6 лет Российская Федерация на территорию Крыма завезла огромное количество людей. По последним подсчетам это до 80 тысяч. Вот как вы думаете, в таких условиях и при таком раскладе, чтобы избавиться, возможно, от санкций, это не будет невыгодно сделать Кремлю? И вообще, конечно, избавиться от санкций Кремлю было бы выгодно. Но я еще раз подчеркиваю, что тут важный психологический фактор господина Путина, да, который в Кремле все решает.
А он, для него бы это было бы, признак слабости, что он никогда в жизни не хочет показать, да, он все время пытается демонстрировать себя таким жестким, брутальным. И это показало бы, что Россия не окончательно, значит, это решила вопрос, она еще к нему возвращается. Это полностью противоречит и политике России с момента аннексии Крыма 2014 года. Она каждый раз подчеркивает, власти российские, каждый раз подчеркивает, что все, вопрос закрыт, а к нему возвращаться не будут. Поэтому по этим двум причинам никакой пряник, да, никакие отмены санкций не заставят, по моему мнению. Я даже могу с кем угодно заключить пари. Сейчас Путину возвращаться к такому-то референдуму и вообще к этому вопросу. Они уже 100 тысяч раз сказали, что все, вопрос закрыт. И не будут, не пойдут. Вопрос могут опять, как бы этот вопрос, российские власти могут к нему вернуться теоретически, но только после ухода Путина его проморили от власти. Когда это будет, бог весть. Тогда условный какой-то оппозиционер там, или даже какой-то преемник Путина, которому бы хотелось наладить отношения с Западом, может пойти на какие-то уступки, в том числе и провести какой-то имитационный или настоящий референдум. Нынешний руководство нас не пойдет. А есть ли что-то, что может заставить Путина сесть за стол переговоров по Крыму? Может, знаете, что заставит Путина обратиться, значит, с просьбой о том, чтобы с ним вели переговоры. То есть он будет сидеть, как Гитлер в бункере, да, в Берлине, и к нему уже будут американские или там какие-нибудь натовские солдаты подходить к этому бункеру. Вот тогда он, может быть, сядет за стол переговоров. Вряд ли в такой ситуации он на это пойдет. Спасибо большое, Игорь Эйдман, российский социолог и политолог, был с нами на прямой связи. Как бы вы прокомментировали заявление Павла Климкина о том, что Путин хочет легитимизировать аннексию Крыма, провести очередной референдум, так называемый, да, и привлечь туда международных каких-то наблюдателей? Ему удастся вообще привлечь каких-то международных наблюдателей туда? Тому, що Путін хоче легалізувати анексію Криму, це 100% правда, і це по всіх діях зрозуміло, так? В тому, що світова спільнота не визнає анексію Криму і навряд чи визнає, якщо навіть буде проведений якийсь альтернативний референдум, це, напевне, також правда, тому що я маю великі сумніви, що та сама Німеччина, чи Сполучені Штати Америки, чи Франція, чи будь-яка інша нормальна цивілізована країна, розуміючи фейковий якийсь повторний референдум, визнає анексію Криму, тобто частину суверенної держави іншої, так? Маю в цьому великі сумніви. Але я так розумію, що логіка така, що там на міжнародних якихось переговорах чи майданчиках звучить теза від російських представників, що, мовляв, ну чого ви так переживаєте з приводу Криму, давайте там спочатку там Донбас обговорювати, ми там готові йти на якісь поступки, готові розглядати якісь варіанти. Крим залишіть в спокої, але якщо ви дуже хочете, щоб, скажімо так, вам дали додаткові якісь аргументи, хочете, давайте там можемо повторити там історію з референдумом, ви пересвідчите, що місцеве населення двома руками за інтеграцію з Російською Федерацією, а зрозуміло, що за умов переселення людей, за умов мілітаризації, за умови пропаганди постійно Російської Федерації, які там можуть бути результати цього псевдореферендуму, наперед розписаний результат, так? Я не здивуюся, якщо б у результаті такого референдуму там цифри би були більше 90% там, чи 95%. Тобто це насправді абсолютно така фейкова історія. Я не думаю, що настільки примітивно мислять у Європі чи там в інших країнах світу, щоб вестися на такі пропозиції. Плюс я погоджуюся з тою думкою, яка щойно звучала в ефірі з російського політолога і соціолога, з тої точки зору, що Путін – це той тип лідера, який не любить і не хоче давати слабинку. А оце повторне, це фактично, повторне проведення референдуму, це фактично оця слабинка є. Тому що єдине, що це може російська пропаганда подати як ініціативу самого Кремля і самого Путіна, що давайте ще раз переконаємо там європейців чи світову спільноту, що Крим наш і без варіантів, так? Але насправді у таких дипломатичних аспектах, я думаю, що йому б це не було вигідно.
Я ще раз повторюся, на мій погляд, зараз основні чинники, які можуть стимулювати Російську Федерацію до переговорів по Криму, це носять все-таки фінансово-економічний характер. Тому що так складається і ситуація. Ви знаєте, я вам нагадаю, що і нафтова криза була, коли один з основних експортних товарів Російської Федерації, який наповнює бюджет, знецінився настільки, що там просто була, скажімо так, показники бюджету на межі катастрофи. Ну, це теж був вистріл в ногу. Зрозуміло, але все одно такі от речі, вони є сигналами, і в тому числі навіть для такого авторитарного режиму, як путінський. Зрозуміло, що вони всі ресурси зараз будуть кидати і на імпортозаміщення, і на покриття оцих всіх речей, щоб показати, що все добре. Але так вічно ж тривати не може. І другий момент – це те, що я все-таки вважаю, що консолідована позиція міжнародної спільноти, а це втрати і санкційні, і іміджеві, вона у середньостроковій перспективі буде давати результат. Знову ж таки, поміняється Путін, може змінитися ситуація, але ми не можемо сидіти, склати руки і чекати, поки в Росії поміняється режим. Тим більше, що зараз там, давайте говорити правду, немає сильних, адекватних опозиціонерів, які можуть становити Путіну конкуренцію. Тобто, насправді, якщо там і будуть зміни, то це будуть зміни, можна так сказати, умовно, косметичні у плані там прийомників Путіна. Цель Путина номер один – это украинский юг. По словам экс-главы украинского МИДа Павла Климкина, именно так Кремль сможет реализовать план Новороссия. Давайте послушаем Павла Климкина. Український південь – це ключова історія для нього. Дивись, якщо він йде на дестабілізацію, а потім на можливу військову операцію, як би вона не виглядала, гібридна чи не гібридна, він отримує домінуючий контроль над Чорним морем. Геополітика сидить у нього в голові. Він робить суходольні коридори, причому не тільки на Крим. Він робить і на Молдову, і на Придністров'я також. Він, і що дуже важливо зрозуміти, вода само собою, а він ще й замикає в оцей проект Новоросії. А у нього в голові це сидить. Він не просто так повторює споконвічні російські землі. Він реально в це вірить. Він реально вірить, що це реально належить його путінській Росії. І я думаю, що український південь я вважаю, що це ціль номер один сьогодні для Путіна. Реально ціль номер один. З будь-яких точок зору. Геополітичною, Крим. І знову таки, якщо це буде, то тоді виникає питання взагалі цілісності і державності України. А якщо виникає це питання, а куди туди повертати Крим? Для нього тоді це вирішення всіх проблем. Ну вот Павел Климкин много говорил о том, что пандемия коронавируса показала слабые места Кремля, слабые места Путина, и на предстоящих изменениях в Конституцию ему нужна будет победа со стороны. Вот как вы думаете, цель номер один юг Украины может быть каким-то предметом эскалации или давления или наступления на Украину? Те, що у голові Путіна сидить оця імперська конструкція, в тому числі разом з потенційною Новоросією, так званою, я теж схиляюсь до цієї думки. Він про цим марить, цим живе і буде все робити, щоб це реалізувати на практиці. Але я слабо вірю в те, що може бути пряме військове втручання. Тому що у 21 столітті зараз мені здається, що наслідки для такого кроку можуть бути катастрофічні не тільки для режиму Путіна, а й для самої Російської Федерації. Тому що одна справа, коли це теоретично виношується ідея, інша справа, коли на територію суверенної держави залітає авіація і заїжджають танки офіційної країни. Вони ж там зараз яку тактику сповідують, що нас там немає, так? Що це гібридна війна. Так, тобто це гібридна війна. А це вже мова йде про пряму інтервенцію, про пряму російське вторгнення. От мені здається, те, що загроза
дестабілізації і можливого, і нам треба бути готовими до військового протистояння, це само собою ніхто під сумнів це не ставить, тому що це може мати локальний характер, так і більш масштабний. Так? Але я, чесно кажучи, не вірю станом на сьогоднішній день, що може статися на практиці така масштабна військова інтервенція і захоплення такої великої частини території. Принаймні, у наші Збройні сили готові давати відсіч, і ми, як країна, будемо робити все можливе, щоб цього не допустити в жодному випадку. Народный депутат Украины, фракция «Слуга народу» Василь Мокан был гостем нашей студии. Чохсагул, благодарю, дуже дякую. Ну, а мы не прощаемся, а буквально на несколько минут прерываемся. И в нашей студии будет член Меджлиса крымско-татарского народа Искендер Бариев, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра. Не пропустите, Курушкенчи.